Лети у світ, голубка біла, і розкажи про весь наш біль, як під крилом земля горіла, коли ракети взяли ціль, будинки падали додолу, їх замінили укриття, як серце мами нахололо, у страху за синове життя, як діти плакали від жаху, дитинство втративши за мить, як хтось на половині шляху несе додому і лежить, як на круги зробилась пустка, могили братські і хрести, на голові жалобна хустка, а в серці спалені мости. Лети, голубко, не борися, розвідеш смуток по світах, з вінком лавровим повернися і дзвоном миру в небесах.